Патрулюючи місто по вулиці Володимирській, поліцейські зупинили водія за порушення комендантської години. У нього виявили ознаки алкогольного сп'яніння, хоча він і зазначав, що не вживав. Сьогодні нічого не вживали? Ні. Огляд згодні пройти на стан сп'яніння? Звісно. Після проходження огляду кермувальник зізнався, що випив. 1,04 в 5 разів перевищує норму. Щось вживали? Тут і на бутовки. На даного водія патрульний поліцейський склав адміністративний протокол за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Надалі матеріали передані до суду.